Мені спало на думку, що керівники гуртків, коли зустрічають діточок, дуже схожі на великих птахів, що обіймають своїми крилами малят пташенят. А якщо не вірите, у вас зараз буде можливість переконатись в цьому, тому що за лаштунками стоять найменші учасники ансамблю «Веселка». Вони дуже-дуже хвилюються, тому що це їх перші кроки на великій сцені. Давайте ми підтримаємо їх гучними оплесками. Тож зустрічайте ансамбль «Веселка» на пташиному подвір'ї. Це завжди
я скрає враження. А в 2021-му, в році, що йде від нас, у ансамблю «Веселка» було дуже багато приємних і яскравих вражень. Наприклад, друге місце на фестивалі World of Art за танок «Арагонська хота». Тож давайте ми ще раз привітаємо колектив на нашій сцені «Арагонська хота». Йому додасть таємничий вітер сходу. Ритм, балет, пірует. Зустрічайте! Thank you.
Thank you.
була. Тільки на нашій сцені з'явилось березневе сонечко, як відразу ж прокинулась сороконіжка, що живе у ансамблі «Пірует», і почала танцювати своїми неслухняними ніжками. Давайте подивимось разом, який танок вона готує до Нового року. Століття
з'явилися під Новий рік перші зелені красуні. Погодьтеся, дуже приємно під ялинкою радіти свято, співати, танцювати. На нашій сцені ансамбль народного танцю «Веселка» «Тірольський танок». Плани на майбутнє частіше мріють. І так відбувається з року в рік все життя. На нашій сцені течія часу. Зустрічайте ритм-балет «Пірует».
Давайте для девчат старшей группы сегодня будет дебют танцев. Давайте мы еще раз приветствуем. Якщо ми вирішимо час підбиття підсумків, то 2021 рік для ансамблю «Веселка» був дуже вдалим, тому що на фестивалі World of Art вони отримали перше місце за молдавський танок. Давайте ми сьогодні ще раз привітаємо гучними оплесками переможців. Поруч своїх друзів. Про дружбу танцюють Дар'я Сергеєва та Вікторія Боканичева. Зустрічайте солісток ансамблю «Ритм, балет, пірует». It's like your drug. It's like your demon I can't face down. It's like I'm stuck. It's like I'm running from you all the time. And
Напередодні зимових свят у палаті стали для всіх нас справжнім подарунком. Діти страшенно скучили за сценою і всі дуже хочуть танцювати. Саме тому в нашій програмі з'явився ще один номер «Течія часу». «Чия часу 2». Це не другий склад, не другий состав. Просто дуже багато дівчат полюбляють цей танець. І ось вони на нашій сцені. Ритм, балет, пірует. Течія часу. Thank you.
Вже зовсім скоро усі діти з радістю скажуть: «Ура! У нас канікули! Можна досхочу спати, гуляти, спілкуватись з друзями, грати в улюблені ігри!» А дівчатка з піруету запрошують усіх вас у цікаву подорож. Поїхали з нами! Не обходиться без сюрпризів. А цьому подарунку, я впевнена, зрадієте ви усі. Зустрічайте ансамбль «Веселка», циганський танець. Thank you.
Народний художній колектив ансамбль народного танцю «Веселка». Номер, який ви зараз побачите, поставила випускниця піруету, студентка третього курсу хореографічного відділення Київського національного університету культури і мистецтв Ірина Богомол. На нашій сцені прем'єра танцю «Гармонія». Року є водяний тигр. Кольорами 2022-го вважаються кольори всіх відтінків води. А танцем року ми пропонуємо зробити наш наступний номер «Крижана вода». На сцені ритм-балет «Пірует». Крижана вода,
колективи Палацо. Народний художній колектив, ансамбль «Ритм, балет, пірует». Акомпаніатор Ольга Масова, педагог Лариса Єдина. На практиці знаходиться випускниця колективу, студентка другого курсу хореографічного відділення Київського національного університету культури і мистецтв Орендовська Валерія. А художній керівник колективу, відмінник освіти України, заслужена артистка естрадного мистецтва України Зіновія Костенко. Дозвольте представити ще один чудовий колектив. Народний художній колектив, ансамбль народного танцю «Веселка». Акомпаніатор Василь Гончар, педагог Олександр Черноус, художній керівник, заслужений артист естрадного мистецтва України Дмитро Єфанов. До слова запрошується директор палацу, відмінник освіти України Тихонова Ірина Іванівна. Будь ласка. Доброго вечора, дорогі наші батьки. Я навіть не можу назвати вас гості, тому що ви завжди з нами. Я хочу привітати наших чудових дітей, талановитих педагогів. Я хочу подякувати вам, дорогі наші батьки, за терпіння, за відданість палацу. Складний час, складні умови, але витримуємо і дуже вам вдячні за розуміння тієї ситуації, яка зараз складається, на жаль, в усьому світі. Я доземно вклоняюсь вам, дорогі наші діти, за те, що ви у нас такі чудові, такі талановиті. Я дякую вам, що навіть у локдаун, коли ми проводили заняття онлайн, наші педагоги з цим впорались, а ви їм допомагали. Нам було дуже приємно дивитись на ваші заняття, тому що це не школа, це палац. Сюди можна йти, а можна і не йти. Але ви біжите, і ми вам щиро дякуємо за це. Дякуємо вам, дорогі наші батьки. Дякуємо велику кількість разів. Ви їх приводите маленькими, а подивіться, які вони чудові. Ми дякуємо і доземно вклоняємось за те, що за вашу витримку, за вашу допомогу. Щиро дякуємо. Я розумію, що ми не звикли до такого малого, до малої кількості людей в залі, але, на жаль, є певні вимоги. І тому ми вирішили зробити так, тому що наші діти дійсно дуже хочуть танцювати, співати, виходити в походи і на змагання. Ми будемо намагатись це робити, але з вашою підтримкою. Дякую вам. Ви знаєте, у наших колективів такі танці, що їх можна дивитись нескінченну кількість раз. Так сьогодні було з номером «Течія часу». Я вже говорила, це не другий склад був, просто дуже-дуже багато дівчат вивчили танець і хотіли танцювати. Саме тому ви бачите «Течію часу» два рази. Майже поспіль. Зараз Зіновія Георгіївна знайде фонограму крижаної води, і ми із задоволенням подивимось цей номер ще раз. Дівчата за лаштунками, готові? Готові. Зараз ще скажуть готовні фонограми, і ми будемо починати. До речі, цього року у нас проходили у палаці свята до Дня Миколая. І обидва колективи
які сьогодні подарували вам цей чудовий концерт, також брали участь у нашій невеличкій шоу-програмі. І ансамбль «Веселка», і ансамбль «Ритм-балет-пірует» танцювали свої чудові, свої прекрасні танці. До речі, крижана вода також сподобалась усім нашим маленьким глядачам на цьому святі. А веселка танцювала? Який танок? Ні, веселка не танцювала крижану воду. Веселка танцювала арагонську хоту, яка теж дуже-дуже усім подобалась. Зіновія Георгіївна, можна вже? Дівчата, готові? Тож готуйте свої долоні. На нашій сцені крижана вода. Танок наступного року. Святами. Хай і у вас, і в нас все буде гаразд. І ми ще багато разів будемо зустрічатись в нашому рідному палаці, в цьому залі і на цій сцені. Дякуємо вам. До побачення. До нових зустрічей.